Мене звати Валентина Пилипчак, я лікар-дерматолог-косметолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про найпопулярніші питання до косметолога. Правильно наносити крем для повік треба в правильному напрямку. Тобто ми починаємо з верхньої повіки, з внутрішнього куточку ока, по основі нашої кістки. Тобто ми починаємо звідси, і круговим рухом доводимо до через зовнішній куточок, до знов внутрішнього. Лазерна шліфовка є небезпечною, коли ви в руках непрофесіонала. Або коли ви не виконуєте всі рекомендації, які вам радить лікар після процедури. Наприклад, не використовуєте SPF-крем, не достатньо зволожуєте шкіру. Якщо з вашої сторони все зроблено вірно, то небезпека може йти тільки від лікаря, якщо він неправильно підібрав програму для виконання цієї процедури. А так, в принципі, це є ефективна процедура, і ми інколи звертаємося до неї, якщо є показання для її використання. Насамперед, найчастіші причини звернення до косметолога є набряки під очима і синці під очима. То тут треба нам зрозуміти, яка є причина. Ми починаємо збирати анамнез і працювати над виявленням причини, і потім ми вже починаємо працювати з наслідками. З цим можна працювати масажами, ін'єкціями, пілінгами, і ще дуже багато є процедур, які ми можемо робити у себе в кабінеті. Наступна причина звернення – це є акне або висипи. Ми намагаємось працювати з лікарями суміжних спеціальностей, з якими ми намагаємося виявити причину, чому ця проблема виникла. Також звертаються до косметолога дуже часто з явищами постакне, які називаються. Це пігментні плями, які з'являються після того, як в нас пройшла висипка на шкірі. Да, пройшли акне або просто ми щось здерли собі на шкірі і мали якийсь інфільтрат. Дуже часто приходять з питаннями сухості шкіри, з питаннями птозу і поплившого валу, хочуть все підтягнути і дуже зробити вираженими кути молодості або кути джелі, які вони зараз дуже модно називаються. В останню чергу я завжди звертаю увагу на те, треба чи не треба робити якусь контурну корекцію. Там, наприклад, губи, скули, підборіддя або бажання клієнта, які не відносяться к лікуванню, а вже відносяться просто до краси, якоїсь симетрії, так як клієнт себе бачить. Але я рекомендую обирати косметолога, який має вищу медичну освіту за фахом дерматовенерологія, тому що тільки він зможе допомогти вам якісно, урахувавши всі нюанси. Часто клієнти звертаються, найчастіше це після літа, з проблемою гіперпігментації, коли в нас з'являються пігментні плями на обличчі або по тілу, там, де вони їх не було, або там, де вони не повинні бути. Наприклад, якщо ми кажемо про ластовиння, яке стало трошки-трошки сильніше після сонця, ну, звичайно, я нічого з цим робити не буду, якщо це не порушує психологічний стан пацієнта і не треба там з цим працювати. Да? Якщо ми кажемо про реальні пігментні п'ятна, які з'являються там на обличчі, це, як правило, щоки, чоло, то ми чекаємо осені, ми чекаємо зими, коли ми можемо працювати нормально, активно пілінгами. До цього ми працюємо ін'єкційними препаратами, ми працюємо освітлюючим домашнім доглядом і дуже просимо своїх клієнтів, які з цим питанням приходять, щоб вони користувалися SPF-фактором, бо це дуже важливо. Це запорука успіху в роботі з цими питаннями, з цими зверненнями.
Розширені пори – це дуже часта причина і бажання у клієнта завжди зробити таку дуже гладеньку, ніби там шовкову шкіру. Це неможливо, я одразу скажу, тому що наша пора – це є воронкообразна структура, і ми не можемо зрізати шар шкіри настільки, щоб цієї пори не було видно взагалі. З цими питаннями ми працюємо пілінгами і також домашнім доглядом. Чорні точки – це виключно питання домашнього догляду, очищення шкіри, якщо наш клієнт користується пінкою, ну, якоюсь не дуже доброю, або очищуючий засіб підібран не до типу шкіри і він не очищує нормально. Ну, тобто, жирній шкірі ми не додамо пінку для вмивання, бо вона нічого не змиє і нічого не вичистить. І людина буде до нас повертатися з цим питанням. Тобто, має бути підібраний нормальний догляд за шкірою, очищення за шкірою. Якщо ми кажемо про часті висипки, то тут ми збираємо анамнез, це дуже глибоке питання, ми працюємо з клієнтом і стараємось виявити, чому саме, на що. І чи є якась кореляція і зв'язок з якимось станом організму, або з якимось періодом, або з якимось там стресом, або з якимось провокуючим фактором. Якщо це не є, знову ж таки, наприклад, незмитий макіяж вночі. Трапляються клієнти, коли акцент йде на суху, тонку шкіру, ніби пергамент, з тонкою сіточкою зморшок. І вони часто хочуть щось зробити дуже швидко. Але будь-яка робота зі шкірою – це дуже довга і дуже така нудна інколи робота, тому що дуже багато залежить в таких випадках від пацієнта, від того, чи виконує він наші рекомендації по догляду за шкірою вдома, і чи відвідує він кабінет наш за призначенням. Якщо ми кажемо, що вам треба прийти через місяць і зробити там таку-таку процедуру, то він має прийти, коли клієнт приходить, там ми зробили, наприклад, там один раз біоревіталізацію, да, тому що ми починаємо часто з цього. І через, кажемо, вам треба прийти через там 2-3 тижні, давайте там, ми записуємо клієнта, і потім починається історія, коли він приходить через півроку і каже, мені не допомогло. Ну як воно допоможе, якщо нема з чим працювати ні шкірі, ні препарат так довго ніякий не працює. І домашнім доглядом він не користується. Тому це така дуже скомбінована наша робота і робота клієнта вдома. Інколи клієнти звертаються з питанням, що в нього є недоліки шкіри. А недоліки – це, як правило, або зморшки, або синці під очима, або пастозність обличчя, набряк обличчя. Іноді є запити, з якими ми можемо працювати тут і зараз. Наприклад, зморшки на чолі, межбрівка, дуже активна міміка. Ми робимо ботокс. Сьогодні зробили, і людина вже задоволена через 3-4 дні. Через 2 тижні все дуже класно, да? Зробили корекцію, все ідеально. Є, наприклад, запит носогубка, да? Зморшка носогубна. Що ми можемо зробити? Ми можемо її заповнити. Ми можемо її заповнити тут і зараз. І людина вже зараз, через годину, вона вже буде задоволена. Це швидко. Але коли людина приходить і каже, що в мене є пігментна пляма, якій там 15 років, зробіть щось. Ти починаєш розписувати роботу на півроку з цією плямою, і людина, не завжди це очікування і реальність. Тобто людина очікує дуже швидко щось отримати, але зі шкірою це, на жаль, не працює, тому що вона на соту долю міліметра відновлюється за 30-35 днів. Тому це дуже-дуже нудна і дуже довга робота. Але дуже важливо починати слідкувати за своєю шкірою вчасно. І повірте, потім вона скаже вам дякую.
Чесний косметолог, в першу чергу, він не буде наполягати на непотрібних процедурах і непотрібних маніпуляціях. Чесний косметолог дасть вам вибір, підбираючи домашній догляд, опираючись на різні бюджети. Чесний косметолог має обов'язок перед клієнтом розповісти всі, абсолютно всі нюанси процедури, яку ми будемо виконувати, всі небажані наслідки, все, що клієнт, пацієнт має робити вдома. На цьому у мене все. З вами була Валентина Пилипчак. До нових зустрічей!